Доброго ранку на каналі ЮА Житомир. Випуск новин в студії Сергій Косюченко. За минулу добу на території області підрозділами управління Державної служби з надзвичайних ситуацій зареєстровано 15 пожеж. Травмованих і загиблих немає. Одна людина отримала переохолодження, одна травма внаслідок опіку у побуті. За минулу добу зареєстровано також два повідомлення про виявлення та два про знищення мін та бомб часів Другої світової війни. Наші кореспонденти з'ясують, скільки грошей потрібно для відновлення робіт з утеплення Житомирської школи номер 6, та які роботи необхідно ще виконати. Нагадаю, що роботи з утеплення шкіл номер 17, 14 та 6 призупинені через нестачу фінансування. Коштів недостатньо, тому що ті кошти, які були виділені на три об'єкти, на 17, на 6, на 14, залишились в банку Хрещатик. Коштів, яких недостатньо на три об'єкти, це 419 тисяч євро. Зараз стоїть питання з корпорацією НЕФКО про перерозподіл коштів других об'єктів, щоб використати їх на завершення цих робіт, щоб розрахуватися з підрядниками. 1 грудня у нас буде зустріч з представниками НЕФКО. Вони повинні нам дати якусь відповідь на наш лист про перерозподіл коштів. Дивіться випуски новин на нашому телеканалі та дізнавайтеся подробиці. Мої колеги дізнаватимуться, чому обласне управління Держгеокадастру не дає дозвіл на відведення землі під кладовище у селі Юрівка Малинського району. У нас така проблема, всього невеличка, а вийшло у нас старе кладбище зараз посеред села. Подали бумаги, щоб нам виділили землю під нове кладбище. Вже приготували всі документи, документація, санстанція, всі згодні. Но ми були це в Житомирі весною, нам сказали, що вже все буде готове. Вже більш чим півроку прийшло, здвигів ніяких немає. Вже скоро не буде де ховати людей, бо в нас старе кладбище вже переповнене. Репортаж кореспондентів служби новин дивіться у подальших випусках. За минулу добу у Житомирі народилося 15 дітей, з них 5 хлопчиків та 10 дівчаток. Так, в обласному перинатальному центрі на світ з'явилося 2 хлопчиків та 1 дівчинка. У пологовому відділенні центральної міської лікарні номер 1 народилося 3 хлопчиків та 9 дівчаток. І на завершення випуску прогноз погоди. За повідомленням синоптиків, сьогодні у Житомирі протягом дня прогнозується хмарна з проясненнями погода. Температура повітря від мінус 2 до плюс 4 градусів. Сніг з дощем. Зараз у Житомирі мінус 1. Наступний випуск новин дивіться о 13:30. Програма «Ранок» на каналі ЮА Житомир триває.